У кабінеті міністрів вчергове пройшов особистий прийом громадян, анонсований військовим відомством. Добрий день. Прийом проводив заступник міністра оборони з питань європейської інтеграції Ігор Долгов. Давайте я вам задам кілька питань, а ви мені дасте відповіді. Серед питань, піднятих заявниками, більшість традиційні. Прийом на військову службу та звільнення з неї в умовах особливого періоду. Я хотіла, щоб його було демобілізовано. Переведення по службі, присвоєння військових звань і нагородження. Реально там у мене є і розвідвиходи, і захват в плен. Бойовіка. А також найболючіша соціальна проблема нашого війська – житлова. Сюди, на жаль, люди приходять не поділитись радістю, не доповісти про щось хороше, а приходять тоді, коли в них вже опускаються руки, боротись з бюрократією, ходити по кабінетах, писати запити, просити про свої права. Загалом цього разу прийняли 47 відвідувачів. Не всі проблеми вдалося вирішити, тим паче, що більшість озвучених питань мали бути розв'язані на нижчих рівнях, частинах і гарнізонах. Поки не буде зрозуміло, що в центрі уваги має бути людина, нічого не буде. Не система, не щось там таке абстрактне, а людина. Олександр Візгін, Володимир Стройков. Час Ч.